філософські традиції на українських землях. Українська земля займає унікальне місце в розвитку філософських традицій. Однак ця унікальність навіть не стала предметом осмислення. Причиною такої непритомності є те, що новочасна українська культура сформувалася в колоніальних умовах. Такою вона залишається до дня сьогоднішнього. Комплекси національної меншовартості у нас достатньо сильні. Тому ми ігноруємо те, що могло б стати предметом національної гордості. Водночас акцентуємо увагу на речах ущербних. Від діячів такої закомплексованої культури важко чекати осмислення унікальності України у розвитку філософських традицій. У чому ця унікальність? По-перше, Україна мала безпосереднє відношення до встановлення європейської філософської традиції. Тут були поширені такі ранньофілософські школи, як орфізм і піфагорейство. Звідси походив один із семи мудреців древньої Еллади – Анахарсіс. Дали українські землі стародавній Греції, також деяких мислителів елліністичного періоду. Причому ідеї, запропоновані цими філософами, виявлялися співзвучними поглядами пізніших українських мислителів. По-друге, Україна мала певне відношення до індійської філософської традиції. Не будемо чіпати дещо дискусійне питання про походження індійських аріїв з українських земель. Але те, що існують паралелі між індійськими ведами і давньоукраїнським фольклором, наприклад, колядками, можна не сумніватися. Незважаючи на загалом європейське оформлення української філософської думки, в поглядах її представників несвідомо проливалися моменти, які більше засвідчують їхню прив'язаність до індійської традиції, ніж до європейської. Такою, наприклад, можна вважати філософію серця, зорієнтовану на внутрішнє самозаглиблення, а не на зовнішнє раціональне пізнання, втечу від світу сковороди, близько до цієї втечі хутірну філософію Пантелеймона Куліша, ідеї метампсихозу, що несвідомо виявлялися в Тараса Шевченка, Лесі Українки, Уласа Самчука та інших. Українська філософська думка ніби є роздвоєною, межовою. За формою вона європейська, але за своїм змістом близька до індійської. Тому мислителі, які походили з України, виявляли опозиційність до класичної європейської філософії. Це стосується античних любомудрів Анахарсіса і Біона Борисфеніта, новочасних філософів Сковороди, Юркевича. Неприйняття чужої, переважно європейської мудрості було притаманне Шевченку, який справив величезний вплив на розвиток символічного світу українців у період нового часу. По-третє, Україна стала територією, де існували і співіснували різні малі філософські традиції. Тут була представлена досократична філософія, орфізм, піфагорейство, нонконформістське вчення Анахарсіса, класична давньогрецька філософська думка в формі платонізму, елліністична філософія Біон Борисфеніт, Свербос Польський, православно-слов'янська філософська традиція, тут мається на увазі релігійно-філософська думка давньої Русі, українського середньовіччя, ренесансна філософія, її представниками на українських землях були Григорій Саноцький, Станіслав Оріховський, Соцініани та інше. Також була представлена у нас західноєвропейська неосхоластика. Це філософія у єзуїтських колегіумах та Києво-Могилянській академії. Були представлені в Україні також національні філософії. Ну, передусім це стосується німецької класичної філософії, яка була надзвичайно популярною у середині 19 століття. Ну, наприклад, можна говорити про те, що цю філософію в Україні представляв Йоганн Баптіст Шат, адепти кантіанства, шелінгіанства, гегеліанства, нічеанства, які працювали у вищих навчальних закладах України. Була представлена також російська національна філософія, тут мається на увазі російська релігійна філософія кінця 19-го, початку 20-го століття, а також русифікований марксизм.
Була представлена і досить потужно, про що ми забуваємо, польська національна філософська традиція. Тут варто згадати Гуго Колонтая, одного із найяскравіших представників польського просвітництва. Також туди ми відносимо різноманітні польські суспільно-філософські течії 19-го, початку 20-го століття, ну і передусім відома Львівсько-Варшавська філософська школа. Також ми можемо говорити про те, що на українських землях була поширена єврейська філософія і мусульманська філософія. Ну, наприклад, якщо вже говорити про останню, то на території Криму та півдні сучасної України саме вона була потужно представлена, витворила, по суті, свою оригінальну традицію. Так, у Кримському ханстві в 14-18 століття мав поширення суфізм. Це містичний напрямок ісламської філософії. Тут здійснювався постійний культурний обмін з іншими частинами мусульманського світу. Також в Криму розвивалася коранічна екзегеза, ісламське богослов'я, так званий калам, ну і розвивалася філософія права. Деякі відголоски мусульманських релігійно-філософських традицій зустрічаємо на теренах Західної України, Білорусі, Литви та Польщі, де в 16 столітті проживали кримські татари. Збереглися навіть великі фрагменти рукописної літератури. Це переклади Корану слов'янськими мовами, доктринальні і молитовні тексти. На жаль, ці питання не є належним чином досліджені. Таке різноманіння філософських традицій в Україні певним чином обумовлювалося її географією, відкритістю різним культурним світам. І з півночі, з Прибалтики через Білорусію, особливо на заході через Польщу і Угорщину, Україна виявилася відкритою для західноєвропейської культурної експансії. Південь у різний час служив місцем різноманітних трансляцій, спочатку античної культури, пізніше православно-слав'янської і навіть мусульманської. Схід, передусім північний схід, з одного боку, став місцем українського культурного проникнення в Росію. Це стосувалося і давнього періоду, часів Київської Русі, це стосувалося і 17-го, 18-го століття. Але в 19-20 століттях звідси вже йшла російська культурна експансія, яка в деяких моментах ставала і транслятором західноєвропейських культурних надбань. Вишевказані чужі національні філософські традиції відіграли в культурі України подвійну роль. З одного боку, вони знайомили українців з новими філософськими ідеями, сприяли філософській комунікації. У поглядах представників чужих філософських традицій іноді знаходимо відображення особливостей українського світосприймання. Тому частково їхню філософію можна розглядати в українському культурному контексті. Але з іншого боку, ці традиції виконували не лише конструктивну, але і деструктивну роль. Нав'язували українцям чужі їм символи, ідеї, руйнуючи тим самим символічний світ українців. Звідси їхнє несприйняття, відторгнення, маргіналізація. Щодо української філософії, то її становлення і розвиток відбувалося в несприятливих умовах колоніальної залежності, коли українці не мали змоги творити інституції, в середовищі яких культивувалася би філософія. Українська філософія почала формуватися в кінці 16 століття з появою на наших землях книгодрукування, яке започаткувало Третю комунікативну революцію. Тоді відбувалося руйнування православно-слав'янської традиції, а на її базі формувалася нова, власне, українська, назвемо так, національна філософія. І здійснювалося це під сильним окцидентальним, тобто західноєвропейським впливом. Проте новонароджена українська філософія в силу своєї несформованості і відсутності необхідних для її розвитку середовищ не могла ефективно конкурувати із західними філософськими традиціями. Популярною в Україні в 17 столітті стає неосхоластика,
яка культивувалася у єзуїтських колегіумах та Києво-Могилянській академії. Вона приголошила розвиток української філософської традиції. Києво-Могилянська академія відіграла непросту роль у розвитку української філософської думки в Україні. Це був православний навчальний заклад, яким опікувалося вище духовенство, а також деякі представники української політичної еліти, ну, наприклад, гетьман Іван Мазепа. Отже, академію можна розглядати як українську інституцію. Тут чи не вперше в нас, якщо не враховувати єзуїтських колегіумів, утвердилося професійне філософствування і відносно висока філософська культура. Але цю професійну філософію варто розглядати не в руслі українських, а західноєвропейських традицій. Викладання філософії в академії здійснювалося латинською мовою. Саме так, латинською мовою. І зводилось воно переважно до вивчення творів Арістотеля, поданих у неосхоластичному дусі. Українська філософія реально існувала поза межами академії. Однак її часто представляли люди, котрі тут вчилися або викладали. Ну, наприклад, Інокентій Гізель, Іоникій Галятовський, Лазар Баранович, Феофан Прокопович та інші. Деякі професори академії, полишивши викладацьку роботу і зайнявши високі церковні становища, написали низку творів, в яких розглядалися проблеми українського буття. Показовим у цьому плані є приклад Григорія Сковороди. Хоча він навчався в Києво-Могилянській академії і отримав тут відповідну філософську підготовку, діяльність мислителя відбувалася за її межами, а його філософські праці відрізнялися від тієї філософської продукції, яка творилася в стінах академії. Ситуація з філософією в Україні 17-18 століття не була чимось особливим, винятковим. Подібні процеси спостерігалися в країнах так званої Латинської Європи, де в університетах, колегіумах культивувалася латиномовна неосхоластика, а паралельно в позауніверситетському середовищі формувалися національні філософські традиції. Хоча, як правило, останні творилися людьми, котрі мали схоластичну освіту. Перебуваючи в інкубаційному стані у 17-18 столітті, українська філософська традиція не змогла вийти на професійний рівень. Українці не могли створити осередків свого професійного філософствування. У перспективі таким осередком могла би стати Києво-Могилянська академія, якби належним чином була реформована. Але цього не сталося. Далеко не останньою причиною було те, що саме тоді Україна втратила залишки своєї автономії і повністю була інкорпорована Росією. Невдало закінчилась така спроба в Львівському університеті, де існував Руський інститут, в якому викладалася філософія і теологія руською, тобто, по суті, українською книжною мовою. Не стали такими осередками інші навчальні заклади, що виникли в 19 столітті на українських землях. Причиною того був не лише колоніальний статус України. Українська еліта, в тому числі і культурна, слабо розуміла потребу утворення подібних інституцій. Навіть маючи немалі матеріальні статки, козацька старшина та українські церковні ієрархи дуже мало зробили в цьому плані. Українська філософська традиція функціонувала на рівні індивідуальному. Чи не найкращим прикладом тут був Григорій Сковорода. Частково таке функціонування відповідало ментальності українців, для яких характерний специфічний індивідуалізм. Проте такий індивідуалізм міг ефективно спрацювати на початковому етапі розвитку філософської традиції. Наступним етапом мало стати творення шкіл, відповідних інституцій. Цього якраз і бракувало українській філософії в кінці 18 століття. Загалом вона виявилася не готовою до викликів наступного 19 століття. Саме 19 століття стало часом інтенсивного формування новочасних націй. Творення ж власних філософських традицій відіграло в цьому далеко не останню роль. Прикладом є німецька класична філософія, яка для німців стала не лише важливим чинником розвитку національної свідомості, а й предметом національної гордості та ефективним елементом німецької культурної експансії. Українська філософія, не маючи помітних позицій у сфері професійній, була звідти витіснена.
В університетах, інших навчальних закладах підвищеного типу, які в той час існували в Україні, для неї не виявилося місця. Розвиток української філософської традиції в зазначений період демонструє те, що професійна філософія – це розкіш. І можуть дозволити собі самодостатні у політичному і культурному плані етноси та держави. Народи ж пригноблені, як правило, змушені задовольнятися фрагментами філософських ідей, переважно в творах художнього, літературного, публіцистичного та політологічного характеру. Тому сферою, де українська філософська традиція в 19 столітті отримала продовження, була сфера непрофесійна, зокрема художня література і публіцистика. Тут варто зупинитися на питанні співвідношення філософії та художньої літератури. Це питання виникло ще в античні часи. Чимало тодішніх філософів використовували поетичну форму для викладення своїх ідей. Правда, Платон в діалозі «Держава» вів мову про стару незгоду між філософією та поезією. Поезія, на його думку, витворює наслідування, тоді як філософ здійснює сходження від чуттєвого світу до істинного світу ідей. По-іншому інтерпретував це питання Аристотель, зокрема в своїй праці «Поетика». Поезію він пов'язував із пізнанням сутності речей, оскільки вона розповідає не про те, що було, а про те, що могло б бути як можливе чи необхідне, і говорить про загальне, а не про одиничне. Для українських мислителів 17-18 століття, які орієнтувалися на аристотелізм, була притаманна, як справедливо відзначає Леонід Ушкало, тож самість поетичного, риторичного і філософського слова як репрезентації певної когнітивної моделі. Вона уможливила існування феномену сковороди, для якого література і філософія зняті в екзистенціальному синтезі. Цікаві міркування про взаємодію літератури і філософії висловлював Олексій Гілляров, який свого часу викладав в Імператорському університеті Святого Володимира, тобто в Київському університеті. І його ми можемо вважати одним із найталановитіших представників філософської думки в Україні кінця 19-го, початку 20-го століття. Він вважав, що філософія, яка складає живу душу культури і концентрує в думці найважливіші реалії епохи, тісно взаємодіє з іншими сферами духовного. І в цьому сенсі література має надзвичайну пізнавальну вартість для філософії. Він писав таке: «За здатністю проникати у приховані для звичайного погляду глибини життя, вміння схоплювати головне, суттєве, знаменне, за яскравістю моральної точки зору, поети часто випереджають філософів, а за вмінням втілювати свої думки в чудові незабутні образи, полонити ними і спопиляти серця, звичайно, переважають філософів». Кінець цитати. Література, твердив Гілляров, дає найбільш повне уявлення про проблеми і умонастрої епохи, дозволяє пережити і глибше проникнути в її культуру. Вона, будучи тісно пов'язана із живим життям, є не лише носієм філософської ідеї, але здійснює значний вплив на духовні процеси в суспільстві. На нашу думку, художня література, як і філософія, є породженням другої комунікативної революції. Якщо поезію ми можемо ще сприймати на слух, то прозу варто читати. Художня література, подібно до філософії, намагається дати цілісне, органічне осмислення дійсності. Правда, вона, на відміну від філософії, оперує не стільки абстракціями, скільки живими картинами. Мислення в образах зорієнтоване не на раціональну, а на емоційну рефлексію. Воно не потребує спеціальної підготовки і уже через те є доступним широкому колу читачів. Образна філософія була притаманна народам, які в період націонтворення опинилися під впливом імперських держав. Навіть поляки, котрі після падіння Речі Посполитої мали кращі умови для розвитку своєї культури, ніж українці, змушені були вдаватись до такої філософії. Вчителями-філософами для них у 19 столітті стали, власне, не стільки професійні філософи, скільки поети, передусім Адам Міцкевич та Юліуш Словацький. Культивування образної філософії здійснювалося навіть тими народами, що
створили свої національні держави. Це бачимо у французів. Відомі їхні мислителі-просвітники використовували такий жанр, як філософська повість. Це стосується Вольтера, Дені Дідро та інших. Це пояснюється тим, що представники французького просвітництва знаходилися в різкій опозиції до університетської неосхоластичної філософії. Вони творили свою філософію, вдаючись до нетрадиційних для схоластики жанрів – художньої літератури, публіцистики тощо. Тим більше, що ці жанри були більш адекватні новим комунікаційним реаліям і мали поширення серед широкого кола читачів. Образна філософія в силу вказаних причин стала поширена в Україні. До неї вдавалися деякі професори Києво-Могилянської академії, Сковорода, Шевченко в своїх повістях і поезіях. До речі, Шевченкові повісті нагадують філософські повісті французьких мислителів. Також до цього вдавався і Пантелеймон Куліш, ну і чимало інших діячів української культури 19 століття. Ця традиція мала своє продовження у 20 столітті, особливо в радянській Україні, де філософствування допускалося в строго визначених межах марксизму-ленінізму. Окрім того, образна філософія більш емоційна. А переважання емоційного моменту над раціональним притаманне українцям. Принаймні так вважають деякі дослідники. Це може бути ще однією причиною популярності такої філософії в Україні. На мою думку, в контексті культурної ситуації нового часу можливі два варіанти співіснування художньої літератури та філософії. Перший варіант. Художня літературна форма використовується філософами, в тому числі і професіоналами, для вираження філософських ідей. У цьому випадку приклад Сковороди є досить репрезентативним. Його перу належить низка художньо-літературних творів, зокрема віршів, байок, у яких викладалися філософські ідеї. Саме ці твори в писемній спадщині філософа були найбільш популярними. Другий варіант – письменник у своїх художньо-літературних творах свідомо викладає філософський погляд. Наприклад, це бачимо в поезії Шевченка «І мертвим, і живим», поемі Франка «Мойсей», драматичних творах Лесі Українки тощо. Звісно, непрохідної межі між двома варіантами не існує. Іноді важко сказати, чи письменник, творячи художній літературний твір, користується вже раціонально осмисленими філософськими ідеями, чи доходить до них, керуючись інтуїцією. Українську філософську традицію в 19-му, а потім у 20-му столітті переважно представляли непрофесійні філософи. Вартісні для українців філософські ідеї знаходили вияв у художньо-літературних і публіцистичних творах. Зрозуміло, така філософія є фрагментарною, несистематизованою. Для професіонала вона виглядає як дилетантська. Але це жива філософія, що відображає реальне буття народу. Для українців вона мала більше значення, ніж філософія професіоналів, які представляли в Україні іноземні традиції. Правда, навіть за таких несприятливих умов знаходилися філософи-професіонали, які намагалися представляти традицію українську. В умовах незалежної України ситуація, здавалося, мала б змінитися. Однак кардинальних перемін не спостерігається. Причиною є не лише те, що українська влада не усвідомлює потреби розвитку філософських інституцій, а й те, що наша культура залишається постколоніальною. Відповідно, чимало тенденцій, характерних для попередніх часів, зберігається донині. У тому числі тенденція українського філософствування в сфері непрофесійній.